Вогонь! Будемо їхати на позицію. Ні, запускай. Одну ми грузимо в центральну трубу, вставляємо, і дві по лажаментам. І одна машина поїхала, так само в другу машину. Взагалі це міні-град, так скажемо. Навелись, ставиться панорама, ну, просто народі прицел. Навелися і стрельнули. Ось так от ложиться лажамент, ракета. І що на мене? Чуть-чуть. Все. Труби з Великого Града, а все остальне саморобне. Ну, ТРОш допомагають усі. Автобат є така організація в Україні. Дві машини конкретно під ці цілі. Зібрали у волонтерів гроші. На їхню честь одна машина названа «Автобат Віра», інша машина названа «Автобат Ніка». У нас поступила точечка від групи розвідки скупчення вражої піхоти. Відповідно, ми споряджаємо зараз дві машини, там досить потужна ціль КСП ворога. Зараз спорядили і видвігаємось. Галу, Рижі на шахі. Рижі Галу, Шахід Галу, ми видвинулись. Ми зараз видвігаємось на вогневу позицію. Поки видвігаємось, робимо розрахунок на балістику. По команді буде піднята пташка, вона буде коригувати вогонь нашими очима, так би мовити. І пів-пів. Так, ми вже на позиції, дивіться. Все, хватить. Дивіться, убирайте ракету туди от. Туди. Так, зараз я ставлю панораму. Ну, скажімо так, це приціл. Через яку ми орієнтуємося в просторі. І вона дає нам розуміти, де наша ціль. Так, парні, давайте зараз бульки вигонимо. Гал, який приціл? 417. От, дивіться. 417 ми ставимо, 400, ось це 400, і ось ставимо 17, 15, 16, 17. І тепер нам треба підняти вгору. От зараз вони будуть піднімати установку, і ми повинні словити цю нашу булечку посередині. Давай. Білець, ти свою сторону. У нас є наша аеророзвідка. Вона зараз нам передасть координати операції. Ми наводимося. Першу запускаємо одну, потім коригуємо, підводимося. Якщо ми там попали, не попали, як там, куди там, лівіше, правіше. І потім запускаємо дві. Так само і та установка. Одна, потім дві. Давай, братішка, давай. Ти не постійно, напевно, так? Давай. Оп, чуть, все, установка готова, ждем бусоль. Зараз відбувається, що ми накручуємо контактний взриватель, це осколочно-фугасний. Тобто, добра для нас і погана для підлів, либо орків річ. Должно уїбашити їх нормально. Так, ставимо першу ставимо. Опускайте низ. Потихеньку низ опускайте. Давай. Давай, Андрюха, давай. Тобі зараз треба підводити булька. Та підведемо. Так, стоп. Стоп. Отходь. Є контакт. Це для тих, хто питає, для віщо військових М30 тисяч. Ми ставимо монетку, тому що дивіться. Дивіться, ось обираємо, бачите? Там от мілі, не достає там міліметри. В контакт сюди, в контактний. Подається напруга, і воно просто його не добиває. А ми ставимо, щоб, скажімо так, перестраховуємося для себе.
Ось, поставили отак от. Бачите, як тут, тут хорошо держиться. І все, отепер відходимо, тут не стойте. Позивний такий КВН у мене, тому що я виступав в КВН. Дитинка моя і жінка зараз знаходиться в місті Герої Харкові. От, дай Бог, я скоро туди приїду з перемогою. І все буде добре. Я готов! Провіряй! Зараз ми розтягуємо дріт для запуску наших ракет. Після нашого залпу у нас йде на евакуацію до 5-7 хвилин. Тому що може прилетіти ответочка. От, дивіться, дріт. Це загальне питання, подається напруга на 3 ракети. Тобто ще зажав, перша. Розрив одної ракети, радіус 200 метрів, розльот уламків. Приблизно ми можемо накрити 1,5-2 гектари. Огонь! Зустрічаєте, чекаю пору розриву. Так, Андрюха, тобі треба опустити установку вниз. Давай. Стоп! Я вибухаю! Та вже вам там щось відоме. Сказали, що ми щось влучили. Приїдемо, побачимо. Потім вам відосик якийсь скинемо. Ти бачив? Вон, право зліва. Красота.